Осінь – улюблена пора в Італії жительки села Негрово. Вона любителька тихого полювання, тому як тільки з'являються перші гриби, вирушає в ліс. Це природа. Буває, знаходиш гриби, де їх ніколи не було. А буває постійно на одному і тому самому місці. Ти знаходиш, ти впевнений, що там вони точно є. Білі, козарики, опеньки. Хаща в рідному селі багата на гриби різних видів. Їх Віталія збирає, потім чистить, готує, маринує або сушить. Знає чимало грибних страв. Маринують грибочки, солять. Опеньки в основному роблять солянку. Це такий салат з капусти, моркви, грибочки. І паштети роблять. У рідному селі знає кожну стежку, тому що жодного разу не заблукала. Однак про всяк випадок бере з собою телефон, на якому завантажена карта. І не дарма. Фактично, в період, осінній період, літній період, коли спостерігається масове збирання грибів, також рятувальникам додається роботи в плані пошуку людей, які заблукали. Багато цьогорічний сезон він не став винятком. Дуже багато викликів було на допомогу населенню. Один із нещодавних випадків трапився на Тячівщині 37-річного грибаря. Там шукали цілих 2 дні. Пішов за грибами в районі села Лопухів. І фактично його пошуки тривали понад 2 доби. Крім закарпатських рятувальників, також долучалися наші колеги з Івано-Франківщини. Загалом залучалося 20 чоловік особового складу, кінологи з собаками і місцеве населення. На щастя, чоловік вийшов з лісу неушкоджений. Рятувальники закликають закарпатців бути обачними, коли ті вирушають в ліс. Обов'язково лише ходити в тій місцевості, яка вам добре відома. Якщо ж місцевість мало відома, тоді бажано брати з собою якогось провідника, тобто людину, яка розуміється і знає ті території, де людина планує збирати гриби. Якщо ж ви заблукали, зберігайте спокій та уникайте паніки. І не робіть більше жодного кроку, не продумавши. Думати можна тільки про одне – як дістатися того місця, звідки починається знайомий шлях. При відсутності знайомих орієнтирів, стежок і доріг виходьте на воду униз за течією. Струмок виведе до ріки, ріка до людей.